У рідному Тернополі Олена Підгрушна провела всього кілька днів. Графік тренувань насичений. Та й удома, каже біатлоністка, вона не лише відпочиває. Звичайно, вдома це набагато менше тренування. Якщо на зборах у нас по два тренування в день, то вдома це максимум одне в день. І плюс, що там після приїзду день відпочинку, там перед виїздом день відпочинку, звичайно, розгрузка є. Ну і вдома це і вдома. Вдома навіть просто там день-два відпочили, вже мені хочеться просто навіть вийти, просто погуляти. Нехай там толком нагрузки я фізично не роблю, але, звичайно, рухатись потрібно. Тому що навіть при активному відпочинку швидше відновлюєшся, ніж коли просто будеш лежати на дивані. Толку мало буде. А щодо виїздів на тренувальні збори, їх не бракує. Олена Підгрушна набирає форму, аби потрапити на зимову олімпіаду 2014 року в Сочі. Хоча якихось особливих змін до графіку тренувань наразі, каже спортсменка, не додалося. Кардинально підготовка в нас не змінилась, тому що ну, більше перебувати на виїздах, чи ми перебували там до цього року, це практично нереально вже. І тому ми так, як їздили, так і їздимо далі. І от там додому я приїжджаю буквально раз в місяць, на 5-6 днів це максимум, то й менше. Тобто по виїзди практично ті ж самі, які були. Єдине, що зараз додавалося, більше підготовка в горах. Ну, так як олімпіада буде відбуватися на висоті, відповідно, і збори в нас на висоті також. Зрештою, до олімпіади в Сочі ще цілий сезон. Попереду тренувальний збір у Болгарії. Найближчі змагання, в яких Підгрушна, ймовірно, візьме участь – шоу-гонка у німецькому Пьютлінгені, яка запланована на 25 серпня. Якоїсь там конкретної підготовки до цих змагань не буде, так як це ну, звичайний комерційний старт, це більше реклама біатлону, реклама спорту, реклама там певних цих рекламістів, які це все спонсорують. Звичайно, якщо остаточно мене запросять, там, придбають мені квитки, то, звичайно, я поїду, тому що і тренер погодився, і федерація, звичайно, дала погодження. Тобто ми поїдемо. І так як у нас це виходить буквально за день чи за два дні до збору в Німеччині, тобто я абсолютно нічого не втрачаю, я просто на день чи на два дні раніше виїжджаю, а потім просто приєднуюся до своєї команди. Тобто навіть в тренувальному процесі воно мені ніяк не заважає.